Ну і ще трохи космічних подій. Про завтра. Дослідницький апарат «Персевіранс» готується до посадки на Марс, і її якраз заплановано на завтра, четвер. Очікується, що носій із роботом увійде в марсіанську атмосферу на швидкості 19,5 тисяч кілометрів за годину. Тоді загальмує завдяки парашуту. А далі, і це новий підхід, модуль, по-перше, самостійно визначить точку для приземлення. І тоді, це теж новинка, він знизиться, використовуючи двигуни, і застосує новітню систему «Небесний кран», тобто спустить марсохід на поверхню за допомогою тросів. Тоді відлетить і вже тоді розіб'ється далеко від ровера. Посадка має відбутися в районі кратера Єзеро. Там, на думку науковців, колись давно, власне, і було озеро, в яке впадала річка. Одним із перших завдань марсоходу стане фотозйомка місцевості та відправка знімків на Землю. Ключове завдання місії – це пошук слідів прадавніх мікроорганізмів. Про всяк випадок нагадаю, що згідно з останніми науковими даними, на Марсі таки була вода в рідкому стані та, ймовірно, існувало життя.